На тимчасовій платформі для спілкування роботодавців із потенційними співробітниками були організовані лекції від IT-спеціалістів, різноманітні воркшопи та майстер-класи. Тут можна було дізнатися про відкриті вакансії та культуру роботи в IT-компаніях, які проєкти реалізують та з якими партнерами співпрацюють, а за допомогою фахівців перевірити свій рівень знань у різних напрямках, а також з'ясувати спектр заробітних плат на ринку IT. У нас така природня конкуренція серед компаній, і кожна хоче чимось заохотити, по-перше, щоб підійшли до стенду, по-друге, щоб влаштувалися до них на роботу. То ми бачимо тут 3D-принтери, ми бачимо тут ігрові консолі, які заохочують, щоб молодь підходила. Змінити спеціальність керівник персоналом соціальних служб на фахівця IT-сфери вирішив випускник Запорізького національного університету Григорій. Завдяки новій професії планує заробляти набагато більше. І вже завершив швидкі курси з обраного напрямку IT. Навчаючись в університеті, я шукав роботу в сфері IT, однак тоді мені здавалося, що Запоріжжя – це не IT-місто, оскільки дуже мало було вакансій, які мене дійсно могли зацікавити. А зараз я, прийшовши сюди, дійсно дізнався, що у нас в Запоріжжі не така мала IT-родина насправді. І зараз, спілкуючись з HR-спеціалістами даних компаній, я дізнався дуже багато цікавої інформації. Сьогодні в IT-сфері України працює 250 тисяч фахівців і ще 1,5 мільйони осіб цю індустрію обслуговують, розповів президент Європейської асоціації програмної інженерії Владислав Савченко. Вона дає робочі місця не тільки IT-фахівцям, а також тим, хто робить меблі, тим, хто здає приміщення, тим, хто робить ремонти, ті, хто продають автомобілі, ті, хто дають кредити на квартири. Зараз ринок зростає приблизно на 20-30%, а ми бачимо потенціал зростання ринку на 60% в рік. Скільки і в якій компанії працевлаштувались запоріжці завдяки цьому заходу, про це вже незабаром можна дізнатися на сайті Європейської асоціації програмної інженерії. Зазначив Владислав Савченко. За його словами, подібні ярмарки вакансій щомісяця влаштовуватимуть у різних містах України. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.